знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Відсьогодні в обласному архіві, який з 21 березня знаходиться у новому приміщенні, розпочнеться прийом громадян, повідомив директор архіву Федір Полянський. Архів перенесли на вулицю Карпенка 2. Раніше він був у приміщенні колишнього домініканського монастиря біля архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у центрі міста. Будівництво нового приміщення обласного архіву розпочали у 1991 році. Згодом роботи припинили через відсутність фінансування, а у 2015 році їх відновили. Нове приміщення розраховане на зберігання 1,5 мільйона справ. Будинок 9-поверховий. Зараз 3 поверхи заповнено архівними документами та бібліотечним фондом. Сховища будуть поповнювати, каже Федір Полянський. На відкриття нового приміщення витратили майже 11 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку та майже 10 мільйонів гривень із місцевого бюджету. Архів Тернопільщини був створений у жовтні 1939 року і розпочав роботу з 1 листопада. Сьогодні у Тернополі через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання на деяких вулицях. Зокрема, з 9 до 14 години світла не буде на вулиці Київська 2, 4, 4А, 6, 7А, 7Д, 8, на вулиці Тарнавського 26 та на вулиці Лепкого 10 і 14. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу лікарі швидкої в області 386 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 158 людей. У Тернополі за добу було 164 виклики і до медзакладів доставили 76 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За добу у Тернополі народилося 5 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 2 хлопчики і дівчинка, повідомила дитяча медсестра Ірина Мушинська. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 2 дітей – хлопчик і дівчинка, розповіла чергова акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Залишайтеся разом з нами. До зустрічі.